Приєднатися до привітань Василя. І як письменника, як людина, як людини, як патріота України. Дійсно, наш курс був талановитий, і я назву ще кілька імен, які навчалися разом з Василем. Це і Трембач, це і Віктор Положий, це і Князенко, тут згадувалося вже. Але серед нас чим вирізнявся Василь? Він вирізнявся тим, що він із Шевченківського краю. І щось у ньому було, те, що завжди горіло, це видно було по його очах, великих, виразних, жагучих, я б сказав би, очах. І я пам'ятаю, Василь знав на пам'ять всього Симоненка. Це, я вам скажу, не кожному було дано. І ми іноді сперечалися, оцей вірш ти можеш розказати? І він зразу починав від першого до останнього рядка. Коли ми навчалися в Вірменії, звичайно, для нас це було щастя пізнати цю древню країну, древню культуру. А Василь опинився там не випадково, тому що добирали людей, які відчувають слово, які здатні перекладати, вміти перекладати. І навчаючись з першого курсу, він заявив про себе як про поета. Він писав, і зараз, я гадаю, теж пише чудові вірші, і блискуче перекладав. Перекладав, як не дивно, з латинської мови. В нього був викладач Шаль, і ще в нас була така чудова вчителька латинської і грецької мови Тетяна Миколаївна Чернишова. І от вони помітили оцей талант, ці задатки Василя і сприяли тому, щоб він теж поїхав до Вірменії, аби вивчити там і потім стати перекладачем. Але я вам скажу так, що після Вірменії він обрав дещо трошки інший шлях. Шлях письменника. Письменник в Україні, ви знаєте, це поняття значною мірою було, ну як вам сказати, девальвовано чи що. І можна вважатися членом спілки письменників, але не бути письменником. Василь, в нього, я ж сказав, в нього горів оцей вогонь, по якому видно, що ця людина досягне тої мети, яку він ставив перед собою. Перед моїми очима все це було, як народжувався цей письменник, якою працею, працею над словом. І тут говорилося про роман «Чорний ворон», і в основному підкреслювалося на його явищі, як соціальному явищі. Тому що, я вам скажу, що небагатьом творам, небагатьом письменникам щастить, щоб його роман, повість став явищем соціальним. Якщо брати світову літературу, то згадаємо от такий приклад, як роман Селінджера «Над прірвою в житті», який теж став соціальним явищем, Біблією тих молодих американців 60-х років, які шукали свій шлях в житті і не приймали цінностей того капіталістичного світу. Коли ми говоримо про роман «Чорний ворон», це теж соціальне явище і національне явище. Та настільна книга, яка підказує, яку позицію ти повинен зайняти в сьогоднішньому житті. Але, безумовно, вона б не мала такого розголосу, якби була написана не талановитою людиною. Василя – дивовижний талант. От ми слухали виступ отця Петра Бойка, який чудово прочитав. Я вам скажу, що коли я вмикаю радіо і чую його голос,
ви знаєте, я пишаюся тим, що є такий великий артист у нас, великий сповідувач нашого священного слова. Так от, відчути слово багато хто може відчувати, але передати, захопити цим словом – це дано не всім. От коли читався цей уривок, мене вразило одне слово, яке Василь використав. Він назвав гранату не лимонкою, як у нас тут. Як назвав її? Ребанкою. Шановні, це ж не просто так, це знахідка. Це потрясаюча знахідка. І коли читаєш цю книжку, я читав її не тільки як шанувальник Василя, як його товариш, от, а я читав як філолог, і я радів, я йому казав: Василю, все, ти молодець. От. Але за цим всім величезна праця була. Те, що він зробив в плані розшуків архівів, це теж величезна справа. От. Але як письменник, безумовно, він дуже вимогливий до себе. Він людина скромна, і коли я його читав інтерв'ю, його інтерв'ю я читав, він не поспішав. Сашко, давай тут торгу вже мені. Ділитися секретами своєї творчості, а це воно так. Це так. Це людина талановита, і це прекрасно, що в нас появилася ця книжка, і я дуже радий, що написав цю книжку мій товариш, мій побратим Василь Шкляр. Але, знаєте, у Гаврія Цивака, видатного вірменського поета, є вірш «Як народжується поет» та й письменник. Він порівняв це явище з тим, що коли моряка викидає на безлюдний острів, і от моряк пише записку, він кладає її у пляшку і кидає в море. Але питання, чи досягнеться пляшка того адресата, кому вона спрямована? Коли ми говоримо про Василя, так, це його успіх, ця записка, це його письмо, воно дійшло, воно прийняло нас усіх і зворушило навіть тих, хто був байдужий до української ідеї. Разом з тим, я хотів би сказати, що таланту мало. Важливе те, що ми називаємо принциповістю. І знову ж таки, коли